У другому турі команда Порошенка виглядала доволі, російське слово скажу, блекло. Тобто, якщо команда Зеленського змогла надати темп, змогла надати меседж, тобто вона тим самим викликавши президента на дебати і затягнувши її в цю віртуальну реальність боротьби навіть не Зеленського, а Порошенка, а Васі Голобородька з представником олігархії, тобто вона команда Зеленського змогла все суспільство перетягти у цю віртуальну реальність. Це перша позиція, де вони набагато сильніше своїх опонентів. А друга позиція те, що Петро Порошенко та його команда замість того, щоб думати, як розширяти свій електоральний базис, тому що він в них доволі незначний, вони почали гратися в дебати, вони почали актуалізувати теми, які абсолютно не актуальні для українського суспільства. Я далекий від думки, що комусь тут дуже цікаво, які в кого аналізи. Це перша позиція. Друга позиція, я також далекий від думки, що багатьом все ж таки загалом цікаво ці дебати. Тобто наразі українці сприймають медійні образи. І якщо команді Зеленського у другому турі вдалося створити, актуалізувати медійний образ Василя Голобородьки, за нього підуть і проголосують, то Петру Олексійовичу цього не вдалося.